Журналісти, що стали військовими у зоні АТО. Цього тижня з-під Маріуполя до Києва повернувся наш колега Вадим Коробенко. Тележурналіст, професійний спортсмен, а тепер і командир взводу Нацгвардії України. 2 роки Вадим Коробенко працював у спортивній редакції на нашому каналі. Як після запеклих боїв повертаються до мирного життя, дивіться у наступному матеріалі. Ще на початку літа він отримав повістку і прийшов до військкомату. Те, що захищати батьківщину доведеться на передовій, тоді Вадим Коробенко не знав. Після 2 місяців військових тренувань його відправили командувати взводом до Маріуполя. Наша головна задача входила служба на блокпостах, а також перевірка сіл на наличие сепаратистів і радикально настроєних груп. Можно сказать, зачистки. Мы ходили, вычисляли, задержали достаточно много людей. Вот. Нам не пришлось кого-то убивать, кого-то расстреливать, стрелять, ранить или еще что-то. Під час службы солдатам бракувало техники та боєприпасів, не вистачало речей і харчів, пригадує Вадим. Проте в ці труднощі компенсувала справжня дружба, високий бойовий дух і допомога звичайних городян. Эти ребята проверены. Вот больше всего мне понравилось, вот мои сослуживцы, да, вот, которые прошли такую определенную проверку для меня, во мне, да, вот, а также запомнили сами жители Мариуполя, это прекрасные люди, мариупольцы, Украина, на 100%, абсолютно все, что нам нужно было, люди нам привозили, помогали, спрашивали, даже чересчур, наверное, много было. Про те, що їде на війну своїй дівчині Алісі, Вадим сказав лише після приїзду до Маріуполя. Говорить, не хотів засмучувати. Думала, я дуже багато думала. Що допомагало, мабуть, все-таки спілкування з близькими, з родственниками, з Вадима, родственниками, з моєю сім'єю. І, звісно ж, віра в те, що все буде найкращим образом. Хлопець каже, увесь цей час його оберігав талісман – синьо-жовті чотки. Це подарунок від маріупольців. Після оголошення перемир'я Вадим повернувся до Києва. На пам'ять привіз прапор України. Писав, хто що. От, командиру взводу, там, добрій та хорошій людині. Вона зустрічала його з квітами, а він з освідченням. Прямо на плацу Вадим запропонував Аліці руку та серце. Так, хочу притягнути на відповідь нашому коханню. Стань, будь ласка, мені. Тепер Аліса, професійна співачка, присвячує Вадиму пісні. А він, у свою чергу, обіцяє боронити кохання, як і батьківщину, і не покидати улюблену професію – журналістику. Альона Завора, Євген Камінський, новини з телеканалу «Інтер».